Моє вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька, команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Область нарешті з бюджетом. Депутати Сумської обласної ради з другої спроби і майже одностайно затвердили головний фінансовий документ Сумщини на 2020 рік. Його видаткова частина – 2,9 мільярди гривень. Це майже вдвічі менше минулорічного кошторису. Довго вагалися і думали, бо не знали, як регіон зможе прожити на такі гроші. Адже держава перекинула на місцеве утримання і заклади профтехосвіти, і медичні заклади вторинного рівня. Кому додати коштів, у кого їх забрати? Народні обранці відчували себе, як сорока білобока в касті. Тому дала, цьому дала. Щоправда, себе практично лишили депутатських коштів. Подробиці в нашому наступному матеріалі. 32-гу сесію обласної ради 7-го скликання починають за присутності 51-го чи 64-х депутатів. Кворум є, тож на початку очільник обласного парламенту виконує приємну місію. Вручає нагороди за заслуги перед Сумщиною 3-го ступеня. Свої нагороди цього дня отримали і переможці обласної літературно-краєзнавчої премії. Далі до мікрофона виходить учасника ТОЙ з шостки та міський голова північної столиці. Говорять, приїхали, аби відстояти міське терапевтичне відділення обласного госпіталю для ветеранів. У нас це саме як основне, то, яке нам допомагає в нашій ситуації. Ветерани нуждаються в допомогі, в підтримці. І саме головне – це медицинська допомога, реабілітація. Ми приїхали сюди з просьбою, щоб це залишилось у нас, щоб госпіталь працював, був. Він працював багато років, там багато людей оздоравлювалися. Ми хочемо, щоб цей госпіталь не закривали. Ваше управління майном приготувало приказ, в якому написано ліквідувати шостке терапевтичне відділення. Такий приказ существує на сьогоднішній день. Приїхали ветеранські організації, в шостке збунтувалися всі. Ми не можемо змиритися з тим, як же так? Ціна питання 4 мільйони гривень. Чого в шостке треба закрити на нуль? Чого? Наші ветерани, поки доїдуть до вас, до Сум, то те, що за неділю вони реабілітувалися, воно назад один. Микола Нага говорить, Шосткінська міськрада візьме на себе витрати з орендної плати і просить переглянути рішення. Голова обласної ради відповідає, в залі немає жодного депутата, який би прагнув закриття закладу. І обіцяє скасувати наказ управління майном. Щоправда, це не вирішує головної проблеми. Де взяти на його утримання 4 мільйони гривень? І таких питань у кошторисі багато. Документ двічі виносили на розгляд в сесійну залу, декілька разів обговорювали на постійних комісіях. І більшість запитань депутатів щодо розвитку галузі економіки, реформування медицини, освіти, гарантій щодо фінансування соціальних напрямків у 2020 році так і залишилися без відповідей. Сказати, що бюджет 2020 року складний, це не сказати нічого. Депутатський корпус розуміє всю відповідальність та всі ризики, що несе його прийняття. Вперше за багато років обласна рада постала перед вибором, коли приймати бюджет у запропонованому вигляді неможливо, а не приймати немає морального права. Володимир Токар знову вносить проект бюджету на розгляд і пропонує облдержадміністрації взяти відповідальність за його виконання. Видаткову частину сформовано в сумі 2 мільярди 906 мільйонів гривень. Це на 3 мільярди 7 мільйонів менше, ніж торік. Перш ніж перейти до голосування, голова ради запропонував керівникам фракції озвучити свої позиції. Ми постійно збираємося і ділимо його. Ну, мабуть, саме основна наша задача – знайти способи його увеличити. А сьогодні ще і спасти соціальну інфраструктуру області. Ми бюджет підтримуємо і будемо за нього голосувати. Я за 10 років депутатської роботи своєї, те, що відбулося в минулому році, у нас обласний бюджет не був виконаний, і обласний бюджет недоотримав 60 мільйонів гривень. Такого ще ніколи не було. І тому тут я згоден з Андрієм Кісельовим, тому що ми всі не тільки обласна адміністрація і правоохоронні органи, всі повинні дивитись на питання наповнення нашого обласного бюджету. І зрозуміло, що, погоджуюсь за всіми своїми колегами, ми голосуємо за цей бюджет. Дивує те, що я не бачу керівництва обласної адміністрації. На президії один з заступників нам говорив, що давайте об'єднуватись, давайте спільну відповідальність вести за наповнення бюджету, за виконання бюджету. А де ви є? Ми будемо підтримувати і голосувати за цей бюджет, не дивлячись, що він дуже негативний. І я пропоную, підтримую попередніх своїх колег, що нам ще не раз потрібно буде працювати над його вдосконаленням, оптимізацією і наповненням.
48 голосів за і бюджет на 2020 рік прийнято. Отрималися двоє депутатів, один не голосував. На завершення депутати проголосували за продовження контрактів керівникам комунальних закладів та дали згоду на реорганізацію протитуберкульозного диспансеру в Шостці і обласного дитячого санаторію «Лебедин». Ольга Галицька, Олександр Яловець, АТВ. Тож медичні заклади вторинної ланки більше не фінансуватимуться за рахунок державних субвенцій. Натомість спеціалізовані лікарні будуть отримувати кошти з Національної служби здоров'я. Про другу хвилю медичної реформи, програму медичних гарантій та обов'язкове контрактування розповіли представники Північного міжрегіонального департаменту та департаменту комунікації НСНЗУ. В Україні впроваджується другий етап медичної реформи, що передбачає модернізацію закладів вторинної ланки. Із 2020 року спеціалізовані лікарні більше не отримуватимуть державної субвенції. З 1 квітня фінансуватись вони будуть Національною службою здоров'я. Аби отримати кошти, лікарні мають обов'язково пройти контрактування із НСЗУ. Важливо, щоб заклади законтрактувалися, щоб це не стало через неякісну підготовку. І Сумщина зараз в рейтингу підготовки до програми медичних гарантій займає 14 місце по Україні. У нас високий рівень автономізації закладів, високий рівень реєстрації в СОС. Є питання до комп'ютеризації, є питання до реєстрації лікарів в медичних інформаційних системах. І загальна готовність на ранок на сьогодні складає 78%. У Сумській області автономізовано 95% закладів вторинної ланки. Із них комп'ютеризовано трохи більше половини. Скільки саме закладів області будуть проходити контрактування, поки невідомо, зазначають ВОДА. Ми працюємо над впровадженням нової моделі оплати медичні послуги. Гроші ходять за пацієнтом у спеціалізованих медичних закладів. Ми активно реорганізуємо заклади, комп'ютеризуємо лікарні, закуповуємо обладнання. Програма медичних гарантій передбачає, що кошти йтимуть за пацієнтом, а отже за кожну проліковану людину лікарня отримуватиме фінансування, залежно від виду послуги. Держава гарантує перелік безоплатних медичних послуг, із яких 5 визначені як пріоритетні. Це лікування інфаркту, інсульту, допомога при пологах, складна неонатальна допомога та рання діагностика онкологічних захворювань. За всі ці послуги будуть сплачуватися підвищений тариф. Це для того, щоб стимулювати надання цих послуг, тому що саме від цих хвороб найбільше потерпає населення України. Аби отримати ці послуги безкоштовно, обов'язково слід укласти декларацію із сімейним лікарем. У Сумській області такі договори підписали 74% населення. Можемо компенсувати, якщо ми пацієнта бачимо. Якщо лікар надає допомогу пацієнту без декларації, він може взяти з нього за це кошти. Абсолютно легально. За офіційним прайсом він може попросити взяти з пацієнта за це кошти. Крім цього, для отримання безоплатної медичної допомоги фахівців вузького профілю або проведення операції, пацієнти мають взяти електронне направлення. Якщо ви хочете скористатись правом держави на безоплатну медичну допомогу, для того, щоб потрапити на наступний рівень допомоги, ви маєте мати електронне направлення або від лікаря первинної ланки, або від вузького фахівця. І також ще важливо розуміти, що екстрена медична допомога буде надаватися не в залежності від того, чи має людина декларацію, чи вона її не має. Оскільки лікарні переформатовують у комунальні некомерційні підприємства, вони самостійно складатимуть фінансові плани. Зокрема, самі визначатимуть розмір заробітної плати своїх працівників. Розмір зарплати, там моделі мотивації залежать від того, який затверджений підприємстві колективний договір, і це вирішує керівник підприємства при узгодженні з власником, з місцевою владою. Контрактування розпочнеться за 6 днів, зазначають в НСЗУ. Усі спеціалізовані медичні заклади до 31 січня мають бути готовими. В іншому разі лікарні ризикують залишитися поза програмою медичних гарантій і, відповідно, без грошей на утримання закладу та працівників. Тоня Борзеленко, Олександр Яловець, АТВ. Ще одна актуальна тема останніх тижнів – зниження тарифів на тепло та гарячу воду. Про це говорили і в місті, і області. 9 з 16 теплопостачальних компаній Сумщини прийняли рішення знизити тарифи на послуги опалення та гаряче водопостачання. В середньому це складає приблизно по області, складає десь 20%.
Такі підприємства, які зменшили відповідні, зробили відповідну роботу, це комунальне підприємство «Глухівський тепловий район», до речі, самий перший, який зробив, безоговорочно, питань не було, є постанова, люди взяли і зробили. Комунальне підприємство «Теплогарант» «Конотоп», державне підприємство «Авіакон» «Конотоп», товариство «Тепловодопостач» «Конотоп», комунальне підприємство «Рамний комунтепло» Ромінської міської ради, комунальне підприємство «Комутеплосервіс», теж Ромни, «Теплосервіс Білопілля», «Тросянецька ЖЕК» і «Краснопільський товариство теплоенерго». Суми теплоенерго та котельня північного промвузла перерахунок тарифу не виконали. КСПУ жодної інформації нам не надало, але зараз відповідно до розпорядження міського голови, доручення, вірніше, ведеться робота, що ми самостійно їм перевіримо складові тарифи, ціну газу ми перевіримо і приймемо рішення щодо коригування тарифу. Ви знаєте, що з травня минулого року кожен місяць вартість природного газу змінювалася. НКРКП в тарифі на 2020 рік врахувало різницю між газовою складовою вартістю газу в тарифі та фактичною. Тобто регулятор вже враховує саме ці коливання. Суми теплоенерго звернулася за роз'ясненням до НКРЯКП. Я правильно розумію, що коли ви отримуєте роз'яснення, бо це безпрецедентний момент, коли в нас знижується ціна на газ. Коли збільшується, то вам не треба роз'яснення, ви зразу раз і лупите зразу платіжки. Варто згадати жовтень-листопад 2018 року, коли ціна газу складала вище 8 тисяч гривень, то суми теплоенерго несло певні збитки. І дані збитки були враховані в тарифі на наступний рік, і підприємство отримало відшкодування втрат. Тому ні. Тобто ви перерахуєте з того числа, так, яке вимагає постанова Кабміну? Так, так. Тепла зима дозволяє зменшувати подачу тепла до осель, а отже економити на опаленні. З цього приводу очільник Сум радить городянам звертатися до управителів будинків. Згідно постанови уряду, українці вже цієї зими зможуть платити за тепло менше, оскільки теплопостачальні організації мають право самостійно коригувати тариф через зниження вартості газу. Після погодження з нацрегулятором суми теплоенерго планує зменшити тариф на понад 100 гривень. Після того, як буде відповідне затвердження, ми з вами отримуємо тариф знижений на 8,6%. Це перше. Друге, я хотів би сказати сьогодні суми теплоенерго, щоб ви також підготували, як ви і обіцяли, і як ви і плануєте, зробити на лютий місяць зменшення платіжок по газу за грудень і січень. Котельня північного промвузла теж працює за старим тарифом. Уже йдуть документи від КСПУ по складовим тарифам. Ми їх перевіряємо, Олександр Іванович, і виходимо на зниження тарифу по КСПУ. І також на лютий місяць ми чекаємо нових платіжок. Знизити ціну у платіжках, переконаний міський голова, можна шляхом зменшення подачі тепла в квартири сумчан. Цьому сприяє температура повітря за вікном. У нас наступний тиждень буде плюс 3, плюс 4. Цей тиждень будемо закінчувати плюс 3. Наступний тиждень, наступний вівторок, починаємо з плюс 4. Треба відповідно взяти регулювання в свої руки. Звернення мешканців, 1, 2, 3, 4, 10 мешканців квартир зібралися, звернулися до обслуговуючої організації, обслуговуюча організація до теплогенеруючої, разом вийшли і прикрутили. Починаємо прикручувати, щоб менше платити. Поки тривають розговори, сумчани і жителі ще декількох міст області сплачують за старими тарифами, а питання з перерахунками платежів за тепло і гарячу воду поки не вирішено. Головне – пильнуйте, аби не було, як у народному прислів'ї. Було і загуло. Чи завжди нові об'єкти, які з'являються у Сумах, відповідають генеральному плану міста? Спільною ініціативою почесного громадянина Сум Анатолія Єпіфанова та міського голови Олександра Лисенка у Сумах створена Координаційна рада з питань забудови. Порушення містобудівного законодавства члени ради обіцяють жорстко контролювати і мають для цього досить широкі повноваження. Першочергове завдання озвучили на першому засіданні. Почесний громадянин Сум Анатолій Єпіфанов очолив Координаційну раду з питань забудови та містобудівного розвитку при міському голові. До неї увійшли авторитетні архітектори і будівельники. Їх професійний вердикт сьогодні – Суми втратили славу міста з найкращим генеральним планом розвитку через неконтрольовану хаотичну забудову.
2012 году ви знаєте коректировку генерального плану. Уважаемый товарищ мэр города, мэр товарищ Минаев, законы все свои дела и грехи вместе со своей службой закрыли этим генеральным планом все проблемы. Генеральный план сделанный под интересы конкретных людей, а не под интересы застройки города и, как называется, интересы архитектуры, строительства, жизнедеятельности города. Все это нужно продумывать. Кто-то должен, типа нас, дать идеи. Мы не имеем права терять то, что раньше было. Генеральный план, который Депрострой, Николай Тимович знает, он лауреат премии Совета Министров СССР, я тоже, между прочим, в 91 году нам прислала Москва за исполнение генерального плана, не нарушение его. Микола Ільченко, екс-головний архітектор міста, співавтор генпланів Сум 1969 і 1985 року, лауреат Державної премії Ради міністрів УРСР. Його називали найкращим візіонером, що у 80-ті роки мислив категоріями майбутнього. Все це контролювалося, управління архітектури було такий штат набран, причому мінімальний, було хоч спрощене підрозділення, але все від геодезії, від розбивки, відвинулося на місце. И прием в эксплуатацию, все это было отработано. Даже был паспорт разработан строительство объекта, где все заносились все принципиальные положения, потом просто при вводе эксплуатации в конце концов приносили на утверждение в исполком. Отработана была система. Генеральный план был высшего качества, он был из лучших в Союзе. На основании его разработан был центр, 1600 гектаров. Транспортные схемы были отработаны. Все это было похоронено или выброшено. Генеральный план, вообще документация просто была уничтожена. Говорить, головна причина будівельного безладу – це те, що в сучасних реаліях архітектор перестав бути основною фігурою на етапі прийняття проєктних архітектурних рішень. З керівництвом міста члени ради обговорюють найкритичніші проблеми. Це загальний вигляд житлових масивів і їх недостатньо розвинена інфраструктура, зокрема, есплонади. Відсутність нових доріг і транспортних розв'язок, які б розвантажили центр Сум. Потреба збільшення паркових і рекреаційних зон. Тому головне завдання – розробити зміни до генплану. Ми зібрали той кулак, який сьогодні повинен сьогодні об'єднати, проаналізувати, що робиться в місті, розробити нові плани. І генеральний, я сказав, і другий, взяти під контроль будь-який участочок землі, будь-який об'єкт, який сьогодні забудовується в містах, у місті. І щоб сьогодні він був, цей об'єкт, не просто побудувати і продати житло, а щоб він був украсою міста. Я сьогодні задоволений. Я знайшов у цих присутствуючих наших колегах розуміння, знання діла і, найголовніше, не зрозуміло, що це треба робити. Я вдячний Анатолію Олександровичу за його ініціативу. Відбулася серйозна така конструктивна розмова. І що стосується генплана, кошти – це невеликі, це кошти реальні, ті, які потрібні для виконання тих робіт, які дадуть змогу вийти на зміни до генерального плану і прийняти цей документ з новими вже правками, з новими можливостями, особливо щодо забудови нашого міста. Повний об'єм цих коштів десь обліковується в районі 3,5 мільйонів. Це не ті кошти, це все місто, це якраз серйозна така містобудівна документація. Члени координаційної ради уповноважені брати участь у всіх оперативно-будівельних нарадах, вносити пропозиції будівельним організаціям в разі порушення ними принципів забудови, звертатись до правоохоронних структур та до міського голови і виконкому в разі виявлення порушень для вжиття заходів реагування. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, Олександр Яловець, АТВ. А місто повинно знати своїх героїв, а точніше – героїнь. У Сумській галереї відкрилася виставка світлин муніципального хокейного клубу «Сумчанка». Досягнення цієї команди настільки значимі, що вже давно заслуговують бути увічненими в музеї. Поки ж відкривається перша виставка фотографій хокейного клубу. Його гравчині називають себе родиною, дружньою, завзятою. Кажуть, шлях до перемог хоч і тернистий, але від того більш пам'ятний. Такою видалася гра з білоруськими у Мюнхені, що закінчилася нічиєю 3-3. Один з голів на свій рахунок тоді записала Вікторія Стеценко. Штрафний кутовий, і це був наш новий варіант, і він вийшов. Те, що ви бачите на фото, це реально те, що було. Там прям такий екшен був. Ось, тому, не знаю, один позитив був в цьому матчі. Головна тренерка дівчат Світлана Макаєва показує своє улюблене фото.
Два спеца у нас в команде, Женя Бондаренко, тренер, и Женя Мороз, капитан. И поэтому вот она пытается, так как он легкотлет, догнать его хотя бы с клюшкой, стрелой. Отомстить за все тренировки. Світлана Макаєва зізнається, останні роки утриматися у вищому дивізіоні вартує колосальних зусиль, але здаватися ця команда не звикла. Як завжди, дуже багато проблем у нас, в першу чергу, в тому, що ми не маємо гідних суперників вдома. Не завжди у нас є можливість манежити, тренуватися, тому що це легкоатлетичний манеж. І тому всім, хто прийшов сьогодні, хочу подякувати, всім, хто організував нашому, в першу чергу нашому Сергію, тому що для дівчат це дуже-дуже важливо. Повинен бути такий трошки підйом моральний, тому що вони можуть відчувати, що вони потрібні місту. Сумський міський голова запевняє, спільно з депутатами робитиме все, аби команда розвивалася, дівчата мали гідні умови для тренувань і примножували спортивні здобутки. В цьому році на проєкт буде виділено 1 мільйон гривень. Це поле буде вже сучасне, останнього покоління покриття. Воно буде розташовано біля епіцентру на вулиці Героїв Крут. Участок уже, ділянка вже виділена. Зараз тільки треба розробити проєкт і потім вже втілювати його в життя. Олександр Лисенко дарує сумчанкам стяг Сумської міської ОТГ, що впевнений зігріватиме серця спортсменок під час закордонних поїздок. Дивіться, я за спортивної культури бажаю перемог. Я хочу, щоб цей прапор приніс вам ще більше перемог, додав вам впевненості, щоб ви знали, що ми вас завжди чекаємо. З нового року на Сумщині президентом Федерації хокею на траві став депутат міськради Віталій Жиленко. Він називає сумчанку справжньою гордістю міста та країни. Большое спасибо всем вам за то, что доверили такой пост, как президента Федерации. Я думаю, что я вас не оставлю, буду стараться максимально быть с вами, помогать вам, вам успехов в вашем нелегком деле. Мы с вами. Увидимся в Мінську. До Мінська гравчині сумчанки у складі збірної України вирушають одразу по завершенню урочистої частини з відкриття експозиції. Впродовж місяця дівчата мали лише один вихідний – 1 січня. Тому зараз коротка мить слави, або знову стати до праці. Недарма свою першу фотовиставку спортсменки назвали «Наші перемоги рідному місту». Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. Серце і душа віддані її величності пісні. Заслужений артист України Леонід Матвієнко запросив сумчан до театру імені Щепкіна на свій сольний концерт «Хрещенські зустрічі». Поряд з визнаним майстром на сцену вийшли молоді талановиті виконавці. Численних шанувальників пісенної творчості Леоніда Матвієнка святковими мелодіями вітають у фойє театру його колеги-музиканти. Настрій святковий, тому що людина, в якої сьогодні сольний концерт, для нас неоднозначна, неординарна. Це Леонід Григорович Матвієнко, людина для нас епоха, людина світоч, людина, яка нас об'єднує, людина, яка нас вчила. Це нас і вчитель, і колега, і друг. Ми його всі любимо щиро і щиро бажаємо йому успіху. І сьогоднішній концерт, я бажаю, буде класним. Це будуть гарні пісні. Які легендарні пісні, це пісні Білаша, Ігоря Шамову і ще багатьох обдарованих композиторів та поетів. Починаю свої пісні сьогодні, це пісня «Мамина черешня», потім «Тополі», це пісні про маму, «Два кольори», от, «Мамина любов», це пісні про маму, вони всі для мене дорогі, тому що дорожче, ніж мама, для людей ніколи немає на світі. З ініціативи керівництва театру і підтримки управління культури облдержадміністрації сольним концертом Леоніда Матвієнка щепкінці започатковують новий напрям у роботі театру. Я думаю, що глядач, який сьогодні буде на нашому концерті, він отримає задоволення. Цей проєкт у нас заснований за підтримки і взагалі за ініціативи нашого директора Миколи Юдіна, який хоче в своїй роботі показати, щоб у нас були не тільки вистави на наших підмостках, а також і наші концертні програми, бо у нас чудовий оркестр, у нас чудові солісти.
Заслужений артист України і заслужений артист Абхазської АРСР Леонід Матвієнко, а він має і таке звання, на сцені понад півстоліття. Творче життя юного випускника Сумського культосвітнього училища почалось під час служби в армії, де він був солістом військових ансамблів, пісні й танцю у Німеччині, Закавказькому військовому окрузі, Чехословаччині. Скільки творів виконав за ці роки, не уявляє й сам. Та головне, його лірично-драматичний баритон передає глибоку любов до музики і до улюблених українських пісень. Це один із співаків, яких я люблю. Це золотий голос не тільки Сумської області, це, я вважаю, що це золотий голос України. Він недаремно носить два заслужених артисти України і ще однієї Абхазії. Я думаю, що він вже заслуговує за свою працю, можливо, і народного артиста. І взагалі кожен концерт його – це свято. Серед двох десятків музичних хітів української і світової класики у виконанні Леоніда Матвієнка – особливий подарунок глядачам – його дует з Тетяною Ластовецькою. Честь мені співати разом з ним, тому що це професійна людина, щира, вона завжди, він завжди з любов'ю до музики, до мене, до всього навколишнього. З ним працювати класно. У репертуарі Леоніда Матвієнка і безцінна пісенна спадщина його кумира, народного артиста Радянського Союзу Мусліма Магомаєва. У концерті Леоніда Матвієнка віртуозно звучить і рояль. Кампанелло Ференса Ліста виконує талановитий 18-річний піаніст Дмитро Семикрас. Очень рад принять участие, поскольку я обожаю и этот зал, и эту атмосферу, которая у нас здесь всегда царит. Вот Леонид Матвиенко, это же сегодня его сольный концерт, он потрясающий певец, мне очень нравится его голос. Оплесками і квітами сумські глядачі подякували за півтори години насолоди, які цього вечора подарував їм зі сцени Леонід Матвиенко. И хотелось бы, чтобы публика также любила его, также аплодировала
переживала с ним каждое слово, каждый звук. И, в общем-то, этим помогала ему себе открыть свое сердце, свою душу. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, Олександр Яловець, АТВ. Яким буде наступний тиждень, дізнавайтеся у наших щоденних інформаційних випусках. До речі, за тиждень – традиційна зустріч випускників. Тож матимете можливість на декілька годин хоч у спогадах повернутися у дитинство. І не в соцмережах, а у реальному світі поспілкуватися з друзями дитинства. На сьогодні все. Побачимось наступних вихідних. Все добре.